Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Служу Україні» і одразу до головного. 20 лютого міністр оборони України Дмитро Саламатін представив новопризначених заступників глави оборонного відомства та начальника Генерального штабу Збройних сил України. Указом президента України на посаду першого заступника міністра оборони України призначено Олійника Олександра Миколаєвича. На посаду заступника міністра оборони України призначено Пляцука Дмитра Леонідовича. На посаду заступника міністра оборони України керівника апарату призначено Мужаровського Володимира Миколаєвича. На посаду начальника Генерального штабу головнокомандувача Збройних сил України генерал-лейтенанта Заману Володимира Михайловича. Міністр оборони України Дмитро Саламатін подякував колишнім заступникам глави оборонного відомства Ігору Кушніру та Володимиру Омелянчуку, а також колишньому начальнику Генерального штабу головнокомандувачу Збройних сил України генерал-полковнику Григорію Печенку за плідну роботу на своїх посадах. Цього тижня Україна відзначила День захисника вітчизни. Щиро вітаємо українських вояків зі святом. Перш за все, наших ветеранів, старше покоління захисників рідної землі, а також усіх тих, хто в мирний час стоїть на сторожі військової міці, суверенності та недоторканності України. Зичимо вам, шановні захисники вітчизни, міцного здоров'я, натхнення та успіхів у щоденній праці заради батьківщини. Нехай у ваших домівках буде завжди мир та щастя. Зі святом українських військових та ветеранів привітали президент України, секретар Ради національної безпеки та оборони, міністр оборони України та інші високопосадовці. Урочистості з нагоди Дня захисника вітчизни відбулися в кожній частині та установі Збройних сил України. Традиційно зранку 23 лютого біля могили невідомого солдата в столичному парку Слави відбувся ритуал пам'яті та церемонія покладання вінків і квітів. Учасники делегації, в складі якої були міністр оборони України Дмитро Саламатін, члени колегії Міноборони, представники Київської міської держадміністрації, вшанували хвилиною мовчання полеглих на полі бою. Поклали квіти і до пам'ятника тричі герою Радянського Союзу, маршалу авіації Івану Кожедубу. З нагоди свята до наймолодших представників військової еліти і ліцеїстів завітав особисто президент України Віктор Янукович. У залі Київського військового ліцею імені Івана Богуна лунав гімн, а потім слова вітання. Вітаю вас, увесь дружній колектив Київського військового ліцею з нагоди Дня захисника вітчизни. Саме вам, вихованцям ліцею, продовжувати славні військові традиції нашого народу. Традиції, що існують ще від часів Київської Русі. Ми не зовсім трохи часу, і ви складаєте присягу на вірність Україні під військовими знаменами, що дісталися нам у спадок від наших прапрадідів. У своїй промові Віктор Федорович наголосив, що армію очікують реформи. Та в цьому вирі змін одним із пріоритетів є виховання молодих воїнів. Найкращі випускники ліцею, молоді офіцери мають отримати можливість навчатися у найкращих військових освітніх закладах світу. Має бути створена мережа підтримки і поширення знань і безцінного досвіду, здобутого українськими військовими під час виконання завдань в рамках міжнародних миротворчих місій. Для ліцеїстів це свято символічне. Незважаючи на юний вік, вони переконані служити батьківщині почесно. Для мене звучить це гордо, бо я як малий маленький захисник держави, я горжусь цим і буду продовжувати служити. Це свято досить символічне. Для мене воно відіграє дуже важливу роль, оскільки вже сам вже захисник вітчизни. Це для мене дуже почесно бути ліцеїстом, бути отією маленькою частиною великої сім'ї, знати, що в тебе є за спиною твої товариші, які тебе підтримують, які тебе прикриють, які тебе виручать у будь-якій ситуації. Це дуже гордо. Наприкінці зустрічі Віктор Янукович зробив запис у книзі почесних гостей ліцею та сфотографувався на згадку. А в центральному будинку офіцерів зібралися керівники та найкращі представники української армії. Ця дата визначається як знак пошани до мужності та патріотизму.
Наші співвітчизники завжди гідно несли військову службу, демонструючи вірність присязі. І життєвий шлях кожного з вас є високим прикладом військової честі, доблесті, відданості обов'язку та готовності захистити країну від будь-якої загрози. З нагоди свята військовослужбовцям, працівникам і ветеранам Збройних сил були вручені державні нагороди та відомчі відзнаки від секретаря Ради національної безпеки та оборони України Андрія Клюєва та міністра оборони України Дмитра Саламатіна. У цей святковий день очільник відомства розповів про свою головну мету. Моїм головним пріоритетом на посаді міністра оборони України є підвищення соціальних стандартів військовослужбовців. Повірте, і скоро ви в цьому убедитесь. Завершилися урочистості святковим концертом у виконанні Національного президентського оркестру України. Вітали військових та ветеранів і в Київській міській державній адміністрації. У колонній залі голова КМДА Олександр Попов найкращих представників війська нагородив орденами, медалями та іменними годинниками. 23 лютого – це День захисника вітчизни. Він нагадує мені і багато мого покоління, коли ще з дитячих садків в школах дівчатка поздоровляли хлопчиків. Хочеться побажати молоді, щоб вони себе готовили до військової служби, до захисту нашої вітчизни. Олександр Попов зазначив, що юне покоління є запорукою незалежності держави. Ветеран Великої вітчизняної війни Георгій Дмитрович Уліска приєднався до цих слів. Треба обов'язково відслужити в армії. Коли він послужить в армії, це настоящий мужчина становиться. І дай Бог, щоб вони стояли на защиті своєї любимої родини, но ніколи не бачили війни. Вот это я могу пожелать. На плацу військової прокуратури Центрального регіону України військовий прокурор Микола Голомша привітав підлеглих та ветеранів служби зі святом. Урочисто була проведена процедура покладання квітів до пам'ятного знаку. Це свято, яке об'єднує всіх. І молоде покоління, і старше покоління. І навчає нас, як жити дружно, як обороняти свою рідну батьківщину. Хочу побажати офіцерам військової прокуратури Центрального регіону України добробуту, здоров'я і впевненості в служінні закону в ім'я утвердження справедливості в Україні. Кращих захисників права та законності у Збройних силах нагородили ювілейними медалями, почесними грамотами та державними відзнаками. Цього року зима хоч і настала пізно, проте була щедрою на сніг та мороз. Україна потерпала від складних погодних умов. Військові не залишили цивільне населення сам на сам із негодою. Понад 170 кілометрів доріг звільнили від снігових заметів на Хмельниччині військовослужбовці Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка. Як допомагали органам місцевого самоврядування долати наслідки складних погодних умов, бачили наші кореспонденти. 5 днів, поки не вщух снігопад, військовослужбовці працювали цілодобово. Від снігових заметів звільняли не лише центральні вулиці, а й маленькі провулки міста. Прибирали сніг, щоб машини швидкої допомоги могли вчасно приїхати за викликом. Налагоджений цілодобовий зв'язок з підрозділами МНС та дорожньо-транспортною службою міста допомагав швидко мобілізувати сили на проблемних ділянках, як от в районі мосту «Лань, що біжить» неподалік Чернівців. Щоденно на вулицях міста працювало 6 одиниць військової техніки. У постійній готовності перебували водії тягача КРАС-255. За потреби командування Кам'янець-Подільського гарнізону готове обладнати в місті пункти обігріву, харчування, надати мобільну медичну допомогу та автономні пристрої забезпечення електроенергією. ПЕПФАР – така назва партнерської програми між Україною та США. Вона передбачає профілактику ВІЛ-СНІДу і туберкульозу в Збройних силах. Проведений брифінг за участю військових медиків обох країн – це лише перший крок на шляху її реалізації. Зустріч відбулася на території навчального центру «Десна». Мета зустрічі – це не лише обмін досвідом, а й профілактична робота серед військових. Тема ВІЛ-СНІДу є делікатною. Ставлення суспільства до таких хворих неоднозначне. Саме тому першим етапом програми стало створення центрів консультування військовослужбовців, де кожен охочий зможе отримати потрібну інформацію, зберігаючи анонімність. В підтримку цієї програми, в частності,
Були організовані так називаємо центри ДКТ, тобто добровільне консультування та тестування. Їх було організовано 6. У світі на СНІД хворіють 20 мільйонів людей, 40 мільйонів – уражені ВІЛ-інфекцією. За прогнозами Міжнародної організації з охорони здоров'я, до 2017 року кількість таких хворих зросте удвічі. Найгірша ситуація в країнах Африки. Там вірусом уражений кожен п'ятий. Ми пишаємось тим, що постійно два українські батальйони беруть участь у миротворчих місіях ООН. Ми знаємо, що ці два батальйони не їдуть на відпочинок до Франції, а їдуть до Африки для ведення бойових дій. Профілактика ВІЛ-СНІДу передбачає проведення лекцій, колективних та індивідуальних бесід. Заняття такого роду проводяться у нас практично 2-3 рази в неділю. Ну, тобто часто нас постійно обучають, тому і розказують профілактику в отношеннях до СПІДу, здоровому образу життя. Тобто учать всьому, щоб ми оберігалися. Переважно молодь отримує інформацію із ЗМІ. Проте не завжди такі дані достовірні. Тож саме завдяки спілкуванню з фахівцями юне покоління може отримати відповіді на питання, пов'язані із ВІЛ-СНІД. Шляхи ефективного реформування медичної галузі шукають цивільні медики Вінницької, Дніпропетровської, Донецької та Київської областей. Успішний досвід застосування військової аеромедичної евакуації став для них прикладом для наслідування. Чи буде експериментальний проект дієвим, покаже час. У Вінницькій області розглядають можливість відновлення роботи санітарної авіації. Вона досить потужно використовувалася у радянські часи. Приміром, в 1979 році за допомогою санітарних літаків та вертольотів було здійснено майже 130 перевезень важкохворих. А вже у 2007 році по всій Україні таких вильотів було лише 38. Більшість пацієнтів транспортували на звичайних літаках. Якщо говорити в масштабах, зокрема, Вінницької області, літак такого класу, як Ан-26 «Віта», він, хоча він і може здійснювати посадку на ґрунтове покриття, але все-таки це повинні бути аеродроми. Наскільки мені відомо, на сьогоднішній день їх в районних центрах просто не існує. І тому, наприклад, доречно, на мій погляд, розглядати питання про використання в масштабах області санітарних гелікоптерів. Міжнародний досвід застосування санавіації досить успішний. Під час дорожньо-транспортних пригод в Європі та США зі 100 осіб помирає 2-4. В Україні 17-18. Більшість смертей трапляється через ненадання відповідної допомоги протягом першої години після аварії. Саме завдяки застосуванню аеромедичної евакуації можна сподіватися на кардинальний прорив у збереженні життів. Потрібно якомога швидше доставити пацієнта до спеціалізованого закладу. І існує таке поняття, як «золотої години», що на протязі першої години, якщо хворий попадає в лікувальний заклад, то шансів на одужання його значно більше. З 2001 року на озброєнні військово-медичної служби реанімаційно-операційний літак «Віта» у перекладі з латини «Життя». Крилатий шпиталь може конкурувати з наземними лікувальними закладами. В салоні літака 4 відділи – операційний, палата інтенсивної терапії, господарсько-побутовий та відсік для медперсоналу. Оснащення повітряного судна продумане до дрібниць. Оснащення повинно не тільки моніторувати стан і показники життя, але й бути твердим і резистентним до впливів польоту, до електромагнітного впливу, до підйому в повітря, до перепаду температур. До нього є спеціальні вимоги. Літак, який наш літак обладнаний цим обладнанням, воно відповідає всім вимогам і стандартам, і при його встановленні проходили льотно-технічне випробування. Борт «Віти» дозволяє безпечно для хворих із важкими травмами здійснювати дальню аеромедичну евакуацію, а за потреби проводити екстрені хірургічні втручання. Завдяки застосуванню сучасного медичного обладнання літака та швидкості транспортування майже всіх хворих вдалося повернути до життя. Своєчасно виявити порушника в повітряному просторі над південно-західною територією держави – таке завдання покладено на окрему радіолокаційну роту, що дислокується на Вінниччині в селі Бохоники. Радіус її впливу – майже 400 кілометрів. Таких підрозділів у радіотехнічних військах Повітряних сил Збройних сил України понад 60. Вони здійснюють контроль за польотами вітчизняної авіації, слідкують за дотриманням правил використання повітряного простору в прикордонній смузі та за порядком перетину державного кордону літаками України та інших держав. Тільки за минулий рік радіотехнічними військами виявлено понад 20 порушень використання повітряного простору. Зокрема, радіолокаційна рота на Вінниччині виявляє та супроводжує близько сотні літальних апаратів за добу.
40 військовослужбовців підрозділу пильнують небо задля безпеки нашої держави. Серед них семеро жінок. Рота несе постійне боєчергування з охорони державного кордону в повітряному просторі. В єдиній системі ППО виконує завдання в мирний час по охороні і обороні державного кордону в повітряному просторі. Професію Наталя Іваха обрала за порадою подруги. Ось уже 18 років дівчина фіксує шлях польоту літака та його координати на прозорому тлі в дзеркальному відображенні. Техніка не з легких, але Наталя навчилася швидко. Каже, в її роботі без посидючості і точних розрахунків не обійтися. Адже за місяць фіксують до 3,5 тисяч повітряних суден. Звичайно, важко жінці знаходитися ось тут, в таких умовах, і причому відповідально нести чергування. Нас тренують, ми їздимо на спеціальні навчально-тренувальні центри. Під час проведення Євро-2012 радіотехнічні війська чергуватимуть у посиленому режимі. Увагу зосередять на повітряному просторі міст, де проходитимуть футбольні матчі. Жодному борту, а надто іноземному, без дозволу диспетчерів не вдасться перетнути повітряного кордону. Професіонали виявлять їх за лічені секунди. Третій, звертаю увагу, за ціллю 62 свій винищувач, зміна напрямку курсу, видача за планшет. Я ж кажу, ціль номер 62 маневрує по курсу. 19, другий, підтвердити маневр по курсу цілі 62. І хоча терористичних актів з використанням літальних апаратів не прогнозують, бойову техніку тримають у стані підвищеної готовності. Командний центр повітряних сил Збройних сил України знаходиться в місті Вінниця. Тому вся інформація, яка буде стікатися від всіх радіолокаційних підрозділів, буде отожислятися на командному центрі повітряних сил Збройних сил України і також на ситуаційному центрі Генерального штабу і Міністерства оборони Збройних сил України. Радіотехніки активно працюють над налагодженням міжнародних зв'язків. Для ефективної оборони повітряного кордону держави домовилися з НАТО та військовим керівництвом сусідніх країн про обмін радіолокаційними даними. Дорога життя – це боротьба. Під таким гаслом відбулося спортивне свято на військовій кафедрі Університету природокористування та біоресурсів. Кожен учасник зміг продемонструвати свої знання та вміння у військовій справі. Військова кафедра вирішила відзначити свято креативно. Студенти та викладачі вдягнули камуфляж та взялися до зброї. Розкладали та складали автомати, кулемети, пістолети. Далі стрільба, біг, одягання протигаза та костюми від зброї масового ураження. Все це лише загартовувало командний дух юнаків. Цей день ми відзначаємо не тільки заходами спортивними і так далі, але й тематичними вечорами, а також виступами, лекціями з першим, другим курсом, як хлопчики, які навчаються на кафедрі, тобто які навчаються в університеті. Це підвищує військово-патріотичне виховання. Підняти над головою на витягнутих руках 26 кілограмів зможе далеко не кожен. А робити це десятки разів без зупину під силу лише справжнім богатирям. Перемагає той, хто за 10 хвилин підважить гирі рекордну кількість разів. Для військової кафедри такі змагання вже стали традицією. Змагання дуже хороші, дуже велике враження. Вони дозволяють якби перевірити себе на те саме одягання протигаза, збирання пістолета, автомата, спорядження магазина. Якщо ти десь по часу не вкладаєшся, то треба над цим працювати, і тебе є така буде можливість. Цього ж разу у рік фізичної підготовки та спорту випробувати сили мали змогу не лише військовослужбовці, а й студенти кафедри. Твердження, яка молодь таке і майбутнє, відоме всім. На жаль, статистика на сьогодні досить сумна. Великий відсоток юних українців наркозалежні, палять або зловживають алкоголем. А все через те, що їм не вистачає уваги з боку дорослих. Тож, щоб виховати гідних громадян своєї країни, міжконфесійне релігійне християнсько-військове братство проводить духовно-патріотичні заходи з молоддю. З нагоди виведення військ із Афганістану та Дня захисника вітчизни, вінницькі школярі відвідали музей Афганістану в Києві. Діти не лише оглянули експонати, а й мали можливість поспілкуватися з учасниками бойових дій. Екскурсія розпочалася із хвилини мовчання.
Молодь має знати той історичний минуле, тому що нинішня молодь на цьому, як кажуть, мало знається. Школярі були в захваті, хоча деякі з них на таких заходах не вперше. Вони з задоволенням слухали екскурсовода, ставили запитання, розглядали світлини на стендах. Такого плану екскурсії я вже другий рік приїжджаю. Перший раз ми приїжджали і не відвідували такий музей, а цього року ми відвідали музей афганців. І, ви знаєте, враження дуже неоднозначне, тому що я знав те, що ця війна була непотрібною, і те, що вона була надзвичайно кровопролитною, і мало про неї фактів було. А тут я дізнався більше. У залі музею можна було побачити й зовсім маленьких відвідувачів, які по-своєму переживали почуте. Мені більше подобалось, коли нам розказували про ту тітю, то що працювала в цьому врачу, то що віддала ранену половину своєї крові. Екскурсію завершив зворушливий виступ учасника бойових дій Досенка Георгія Григоровича, який читав свої вірші про війну в Афгані. Об'єдналися ми, в принципі, на любові своєї до творчості, до культури, до письменства, до поезії, до пісні. А далі до нас примкнули люди, які підтримують цю ідею, ідею збереження пам'яті про наш час, про те, без чого б не було нашої сьогоднішньої України. По завершенні заходу юні вінничани поклали квіти до пам'ятника, а потім відвідали Києво-Печерську лавру. Та це була не остання зустріч військового братства з дітьми. Днями київські школярі побували в музеї Збройних сил України. Їх привітали з Днем захисника вітчизни досвідчені військовослужбовці. А потім учні проглянули документальний фільм про українське військо. Да, фільм дійсно дуже цікавий. Ну, у ньому можна багато дізнатися нового про Збройні Сили України. Ну, дійсно, ну, починаєш розуміти, що вони, що там служать дійсні патріоти своєї батьківщини. Будемо сподіватись, що такі заходи допоможуть виховати справжніх патріотів нашої держави. Це всі новини з життя українського війська. З вами була програма «Служу Україні» та я, Валентина Аксьонова. Зустрінемось за тиждень. На все добре!